Спорт єднає серця. Попри стереотипне сприйняття спорту як дуже консервативного та стриманого заняття, це твердження невірне. Адже не завжди спорт – це змагання, важкі тренування та суперництво. Між багатьма черкащанами спорт запалює справжній вогонь кохання. Напередодні дня усіх закоханих Віка Новини поспілкувалися із парами, яких поєднали заняття спортом. Ця пара спортсменів-тріатлоністів довела, що кохання на відстані таки існує. Історія їхніх стосунків почалася із звичайної переписки у соціальній мережі. На час знайомства Катя проживала у Харкові, а Олексій – у Черкасах. Обидва змінили своє життя так, аби мати змогу жити разом. А наприкінці 2012 року Олексій освідчився Катерині. Це було неожиданно, звісно, і Льоша дуже підійшов до цього відповідально. Вот, это было безумно приятно, и это было на холме славы, мы туда залезли, вот, он мне подарил такое кольцо, очень, и я была самая счастливая тогда. Более трепетными отношения стали, и ответственность, вот, как бы семья и все, это мы всегда вместе, вот, постоянно и на соревнованиях, и на сборе вместе сидим. И поэтому какие-то теплые слова. Казкове весілля пара планувала усього місяць. Сьогодні щасливе спортивне подружжя продовжує тренуватися та насолоджується сімейним життям. Я вже по-другому думаю. Тобто по-другому вже ти як ця сім'я, це як оболочка, і ти вже стараєшся її вже і захистити, і намагаєшся, щоб жена нічим не нуждалась, намагаєшся все зробити зі сторони мужчини для своєї жени. І плюс це така чуть відповідальність більше стала. Я був уверен на 100%, що це чоловік, з яким я хочу жити, і хочу, щоб він завжди був рядом. Не менш зворушливою є історія черкаських танцівників Вікторії та Віталія Сухенків. Пара разом вже не перше десятиліття. Запевняють, любов один до одного у них прокинулася саме на паркеті. Завжди танцювала з іншим партнером, з іншою партнершою. Так що, в принципі, ми спілкувалися, як-то починали спілкуватися, тому що вони взагалі прийшли з іншого колективу. Потім так сложилось, что у меня партнерша перестала ходить, у Виктории перестала ходить партнер. Мы продолжали танцевать. Семейная жизнь была просто в русле танцев. То есть получается, что, как говорится, мы смотрели в одну сторону, занимались общим делом. Именно благодаря спортивным танцам, которыми занимались и я, и Виталий с детства. В общем-то, мы там познакомились на танцевальной площадке, на паркете, и потом стали в пару танцевать. И мы уже 20 лет в этом году мы отметили семейной жизни, мы танцуем до сих пор. Подружжя Сухенків переконана, любов до танців передалася їхнім дітям. Мы с самого маленького начинали, я не могла понять, есть у него талант или нет у него таланта. Думаю, не буду ломать все-таки собственный ребенок. А потом со временем пошло. И сейчас Ярослав у нас же студент Киевского национального университета, кафедра режиссура, хореография. И, на хорошем счету, и, делает успехи. И Вика, сейчас они из Москвы привезли чемпионки России, и в Украине хорошо стоят. То есть им нравится. Просто они, как человек, который живет в определенной среде, в определенных обстоятельствах, не понимает, как может быть по-другому. Сьогодні вони закохані в танець та один у одного, як і 20 років тому. Подружжя Сухенків стало живим доказом того, що спорт єднає серця. Вікторія Хамаза, Аркадій Тимоненко, Віктор Наточий, Віка Новини.